Сябры. Сегодня у нас свято. Сегодня отбывается областная партийная конференция, делегатами якой вы являетесь. Конференция справаздачна выборчая. Раз на 2 года мы збираемся, сябры партии, збираем старшиню, областную раду, размовляем про наши справы, досягнения, что зроблено, что треба зробить. Тому еще раз вітаю вас в этой зале. Я лічу, що партія БНФ є будущее. Сьогодні, наприклад, кожний чоловік з початкової школи і до чоловіка сталого узросту розуміє, що тільки націоналісти можуть змінити країну до ліпшого. Тільки націоналісти. Тому ми повинні працювати, щоб нас стало більше, щоб ми в 2014 году займели вплив у Витебской области, то есть прошли місцеві ради. Это будет задача номер 1, яка буде стояти на 2 ближайших года. Мы все бачим, что, на жаль, у нас все менее и менее. Ось, это вельми недоброе, поде, коли партия скорочается. Тому треба у 2014 году показати, що ми єсть, і ми єсть такі, як ми були раніше, моцні. Ось, тому треба допомагати друг другу. Ось. То есть тут отрывается таким чином, что мы все опошні годы, як би, так сказать, як кажуть, їхали на тим авторитеті, який набирав перед этим 10-15 годов БНФ. Мы на нем катаемся, на этом авторитете, не прибавляючи ничего. Ну так мы на самой справе, коли мы не будем прибавлять, то, пробачьте, мы так на самой, тогда уже все, мы скоро можем сгинуть як организация. Ось. А зараз вот и у этих выборах з'явилися люди, з'явилися нові люди, є молодь, яка певно думає, певно шукає себе. Но ми не проявляємо ініціативу, як їх ніяк запрошати к себе і наприкінці кінців, так сказати, пропонувати їм вступити у партію. Є інші більш активні партійні структури, які, так сказати, чіпають за руки і тягнуть. Головне, що мы заўсёды пляшем от нейкай падзеі, якая павінна быць заўтра. Але што замінае нам зрабіць планаванне за месяц, за 2 месяца. Тады якраз і падрыхтоўка вось такой акцыі, сустрэчы, яно атрымаецца лепш падрыхтаваным, можна запрасіць больш людзей, больш актывістаў. У сувязі з тым, што сказаў Христофор Савельевич, заўсёды запрашэнне людзей на акцыі, сустрэчы, якія не могуць свяціць штрафамі, спагнаннямі, тычыцца распаўсюду інфармацыйных матэрыялаў, ці запрашэнняў у інтэрнэце. Таксама трэба ставіць пытанне, што сацыяльныя сеткі, сайт организации, сайт партии, добрые контакты паміж некими удзельниками социальных сеток, как набирать больше сяброў, активность. Вось гэта таксама трэба улічваць, ставіць як пытанне. Что значит у нас малочисленная партия? Народ нас не знает. Подруги мне говорят, сделайте что-нибудь, я уже говорила, повторяюсь, одно и то же говорю. Сделайте что-нибудь, чтобы нас узнали. Может быть, нам надо начинать с экономического вопроса. Например, Орша. Я тоже говорила, что птицефабрика плохие яйца делает, малые желтки. Там же Аршанская, я уже им звонила. С экономического вопроса. Вот видите, вот магазин Ярлов. Пекут эти блины, лепешки с сыром, они были 5900, сейчас стали 6900. Растут цены. И хлеб, цены растут. Все мы молчим, все молчат.
я мушу поставить питання наприкінці ось цього блоку. Як ми оцінюємо працю обласної організації? Хто за те, щоб признати діяльність обласної організації задовольняючи? Наступне питання. Зараз конференція повинна обрати сябру ради керівника. Тому я, як вже старшиня, який складає свої повноваження, пропоную кандидатуру Леоніда Алтухова на старшиню обласної ради. Ставлю тоді питання на голосування. Хто за те, щоб Федора Леоніда Алтухова обрати на наступну каденцію старшиню обласної ради партії БНФ? Хто за? Прошу голосувати. Іншую Федора Леоніда Алтухова. Что я хочу сказать, звернути увагу. Наприклад, сказав Кузнецов, задавав питання таке, кольки сябров вийшло, або кольки зосталось, додалось. Це питання в сьогоднішніх умовах, у яких опинулася Республіка Білорусь, опинулося і політичне життя йде, як би сказати, некоректно задавати. Даже. Дякую Сподару Смолікову, що він заховав юридичную адресу, в наших руках застався штепсель, а это великая справа. Прихильников партії БНФ вельми шмат. І шмат. Ну, такі умови, що вони не хочуть показувати це на публічно. Обласна організація партії БНФ буде ставити першочергове питання – це ближайша кампанія, так звані, може, вибори 2014 року, місцеві. Партія БНФ – це політична партія, яка ставить на себе мету і задачу – це приход до влади. Ми будемо і виконувати цю мету і задачу. Наша мета і задача – прийти в обласний совет хоч кольки людей, провести націоналістів.